Понад 500 комплектів шкільних меблів європейського зразка цими днями отримали 11 шкіл Рахівщини. Це дасть можливість укомплектувати по 1-2 класи у навчальних закладах і трохи покращити матеріальну технічну базу. З нового навчального року школярі Рахівщини матимуть змогу навчатися за новими партами. Меблі європейського зразка цими днями вже почали завозити у школи і потрохи облаштовувати класи. Отримали їх за сприяння народного депутата Василя Петьовки. Вчителі кажуть, допомога суттєва, адже матеріально-технічна база у школах досить слабка. Матеріально-технічна база нашої школи, можу сказати, що не на високому рівні. Стараємося, завдячуючи спонсорам, отже, як ви бачите, вже є доказом того, що два класи було забезпечено цими партами. Матеріально-технічна база школи, звичайно, далека від ідеалу. Ми потребуємо, скажімо так, не тільки парт, але ми вдячні і кожній маленькій допомозі. З понад 500 парт близько 200 віддали у школи Рахова. Міський голова каже, допомозі раді, адже з'явилася можливість наблизитися до європейських умов навчання. Сьогодні ми отримали знову величезну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Допомога надійшла у вигляді шкільних парт. Задоволені всі, діточки задоволені, вчителі задоволені і дуже задоволені батьки. Головне, кажуть вчителі, дітям подобаються. Сидіти по один для них в новинку. І деякі з нетерпінням чекають нового навчального року, щоб випробувати нові шкільні меблі. Діти бачили, задоволені, тим більше, що вони, що для них було дивно, що вони індивідуальні. Вони ж задавали мені запитання, що ці парти так будуть розташовані, як і тепер. Кажу, так, ви будете індивідуально сидіти. Я їм іще це підкреслила, що, звичайно, за кордоном, ось в таких умовах і в таких розкладених по індивідуально партах вчаться. Ну, незвично, цікаво і приємно, комфортно.